и с Духом Твоим. Традиющие привітання суботню вечерню святую мшу, якою завжди у першу суботу місяця молимося за ружу Матці Божої Аньольської і за усіх членів ружі, просячи потрібної ласки, заступництва Матці Божої для вас, для ваших сім'їв. Так само в этой интенции я молюсь, сегодня брат Олег сегодня молится за арцибискупа Клаудию Сороти, який став нунцием у Великобританії, а раніше був у нас, добре пам'ятаю, на Україні. Зараз бачите, куди занесло чоловіка. Ну, але добре, як свої люди по світі, то можна і в гості скататися. Як казали. У всіх цих інтенцій наші просьби так само заносимо на алтарь Христа про заступництво Матці Божої. И как мы могли годно молиться, перепросим Бога за наши грехи. Споведающийся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже наш Отче, Ты учинил нас детьми, отводя лучше ласца усыновления. Не допусти, как нас огорнула темра несправедливости, али да поможи, как мы завсёды живи у святле Твоей правды, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и благодарю едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читание книги Бытия. Когда Исаак составился и освободил взор большой народ, что не мог бачить, покликал старейшего сына своего Изава и сказал ему: «Сыне мой», то и отказал ему: «Вось я». И он сказал: «Вось я составился, не верь для меня смерти моей. Возьми теперь здоровье свое, колчан твой и лук твой, выйди у поля и упаду на дичину. Зготуй мне смачную страву, якую я люблю, и принеси мне вести, как благословила тебе душа моя, прежде чем я помру». Рабека чула, як говорил Исаак сыну своему Изаву, и пришел Изав у поля, как уполявать и принести дичину. А Рабека взяла багатую воду у старейшего сына своего Изава, яка была у яе в доме, и обманула молодшего сына своего Якова. На руки ж его и гладкую шею его яна надела скуру козлянят. Дала смачную страву и хлеб, який я зготовала у руку Якову, сыну своему. И он вошел до батьки своего и сказал: «Отец мой». То он отказал: «Вось я, кто ты, сыне мой?» Яков сказал батьку своему: «Я Изав, першенец твой, я зробил, як ты сказал мне. Устань, сядь и съешь дичину мою, как благословила меня душа твоя».
І сказав Ісак сину своєму: як ти так хутко знайшов, сині мой? Той відказав: бо пан Бог твой послав мені насустрач. І сказав Ісак Якову: подойди, я докрадуся до тебе, сині мой. Ці ти син мой Езав, ці ні? Яков підійшов до Ісака, айца свого, і він обмацав його і сказав: голос гетий, голос Якова, а руки гетие, руки Езава. І не познав його, бо руки його були волосаті, як руки Езава, брата його. І благословив його, і сказав: ці ти син мой Езав? І він відказав: я. Ісак сказав: подай мені, з'їдем течінник сина моєго, как благословила тебе душа моя. Яков подав йому, і він єш. Принес йому так само вина, і він пив. Ісак, батько його, сказав йому: подойди, поцілуй мене, сині мой. Той підійшов і поцілував його. І почув він пах випадки його, і благословив йому, кажучи: гляди, пан сина, пах сина моєго, як пах поле, ніякої благословив пан. Нехай дасть тобі Бог від роси небесної і від тушки землі, і шмат хліба і вина. Нехай служить тобі племенник, нехай поклониться тобі народ. Будь господаром над братами твоїми, і нехай поклониться тобі син маті твоєї. Хто буде тебе проклинати, той буде проклятий, а хто буде тебе благословляти, той буде благословлений. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвалите Пана, Богом добрым. Хвалите Пана, Богом добрым. Хвалите имя Пана, хвалите слуги Пана, что стоите в доме Пана, надядится в дому нашего Бога. Хвалите Пана, Богом добрым. Хвалите Пана Богом добрым, спявайте ім'я Його, Бога это приємно. Но Пан вибрав собі Якова, Ізраїль во власність свою. Хвалите Пана, Богом добрым. Но я ведаю, что Пан великий, Пан наш понад усіми богами. Усё, что хоче Пан учинить на небе и на землі, на море и во всіх глибинах. Хвалите Пана, Богом добрым. Аллилуйя, аллилуйя, овечки мои слухают голос мой, и я ведаю их, и они идут за мною, каже Пан. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія по Матвія. Хвала Твоя, Пане. У той час учні Яна прийшли до Ісуса і сказали:
Чому ми, фарисеї, постимо шмат, а твої учні не постять? А Ісус сказав: чи можуть бути у жалобі гості весілля, як при зимі молодих? Але прийдуть дні, коли буде забрано від них молодих, і тоді будуть постити. Ніхто не прошиває лати з небіленого полотна на старую опратку, бо пришите рві опратку, і зірка робиться це ще горше. І не вливають так само молодое вино у старые мехи, иначе разрываются мехи, и вино выливается, и мехи псуются. Але молодое вино вливают в новые мехи, когда заховывается и тое, и другое. Это слово Бога. Хвала Тебе, Христе. Дорогие, сьогоднішнє Євангеліє, яке чуємо про діалог Ісуса з фарисеями. І те, що кидається в очі, на перший погляд, це заздрість фарисеїв. Тому що вони виконували закон, і вони старалися робити так, як їх навчили. А тут нечто нове. Тут приходить їхній новий наставник, і його учні не постять, не притримуються усіх законів Моїсея, тільки роблять, що можна сказати, наоборот. Ісус, якби простими словами, приводячи приклад про весілля, обезброїли, тому що тяжко уявити собі весілля, коли всі сумні. Навіть коли сумні, то є способи, як не бути сумними для весілля. Але в першу чергу Ісус, відказуючи фарисеям, менавіта таким чином, возьми протягивай про новые латы, про новые мешки для вина. Маю на увазі те, що для того, как принять ягоную науку, как принять Евангелие, треба самому перемениться. Треба переменить свое мышление. Для того, как пусть эта наука новая не разорвалась, как она была для нас корыстна, как она сапраўды открыла перед нами Бога, який есть любов, Бога, який любить кожного человека. И фарисеи, през это питание показывают, конечно, заздрість, показывают свою натуру. Они притримувалися неких законів, які, може, навіть і не до кінця розуміли, і вони їх не служили, бо не хочуть виконувати закон. Бо потрібно ще і серце. Потрібно ще так само любов, про яку говорить Ісус Христос. Бо так само в іншому місці можемо прочитати, що не пост, не человек для поста. Пост має служити человеку. Знову ж не человек для закону, але закон для человека, который має служити. Ісус этими простыми словами показує так само свою велич, як Божого Сина, а не показує так само велич Бога, который любит. Бога, который не такий, як уявляє себе чоловік. Часто ми уявляємо себе Бога в такі свої рамки, под свои, подкладываем под свои уявления и думаем, что он такий. В повному зрості дітям показують Бога, який сидить десь там облаку з бородою,
мне здаецца, што гэта вельмі часта памылковае ўяўленне. Памылковае ў такім значэнні, што чалавек у дзяцінстве сабе такога Бога уявіць, і пазней гэты Бог застаецца менавіта такім жа, як дзіця яго уяўляла, як сказалі яго бацькі. І гэта небяспека. І гэта небяспека менавіта такая, пра которую гаворыць Ісус Христос, што нельга уліваць новага віна ў старыя млышкі. Нельга прыйшаць новай латы да старой воды, бо карысці гэтага не будзе. Езус паказвае нам штосьці большае, штосьці шырэйшае, кліча нас да таго, каб мы разумелі свет інакш, як разумее гэта яго большасць людзей. Няхай сённяшняе слово, якое чуем, расширяе наше уяўленне пра Бога, расширяе наше уяўленне пра Евангелие, дапамагае нам глядзець з любов'ю на свет і быць удзячнымі там. Праз заступніцтва бездоганнага серця Марии даверим Богу просьбу усіх людей. Молимся за святий Костюл, каб захоплюючи вірність Христу, і он неостыдно обновлявся. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за народи, які трапили у тяжке економічне ці громадське становище, каб з Божою допомогою і дякуючи власним намаганням вони змогли вийти з кризису. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за земляробов, каб їх праця принесла в этом годі добрий плод. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за працюючих, каб виконуючи свої щоденні обов'язки, не пам'ятали про присутність Бога у світі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за ружу Мать Божией Ангельской, за всех удельников, просячи заступництва Мать Божией, показать ласку. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за арцебископа Клавдию Бужерокти, как на новом месте, где оставили его апостольский посад, сапраўды адчуваў падтрымку Духа Святого, але таксама тых людей, да якіх послали. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутных, как мы умацаваныя Божьим Словом и Евхаристией и шли дорогой избавления. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Выслухай, Боже, нашей молитвы и ученика про заступництво Матери Твоего Сына, мы с чистым сердцем служили Тебе, раз Христа, Пана нашего. Аминь. А так само на користь
здійснюєш справу збавлення. Ученикам наше служіння було угодним от вяри, якою ми тобі складаємо праз Христа Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим Вгору серця. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемогутны вечны Бог, Ты праз свайго мілаванага Сына Слова Твоё стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляю Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляю Цябе Твае святыя. Таксама і мы, разам з усімі анёламі, абвяшчаем Твою хвалу з радасцю, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершине. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары асобы Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Ісуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім учням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każąc: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць кielich крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Uspomniając śmierć i zgodnych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, открывающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал воедино. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удостоверяй его в любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які опоснули надійного воскрешення, і про усім до Твоего ласца дошел за Тебе світу, і дозволь ему бачить світло обличчя Твоего. Просим Тебя, смилуючи над усіми нами, как мы заслужили удел житті вічних, уєднуйся до Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Божа Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вечные. Аминь.
Божьими детьми, того осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не упусти нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всякого злого, дай ласкавость упокой дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольни от греху и захования от человека неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодатство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не взважай на грехи наши, а и на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить Ему супокоем и едностью, и живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды жити з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Богатство Божий, я Тебя вечно себе грехи свету, измилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя вечно себе грехи свету, измилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя вечно себе грехи свету, одари нас покоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословення покликам я до вечора Верховного. Аминь. Я не варты, как Ты вошел до меня, а не скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Тело Христа. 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 Тело Христа.
Молимся. Ани наш Боже, некая живит нас святая вера, мы склали приняли, как нас завсёды з'єднання з Тобою у любові. Ми приносили плоди, які зостаються на вік, праз Христа Пана нашого. Дякую велике за спільну молитву для Груши Матці Божої Ангельської, інтенція на місяць липень, за сім'ї, сьогоднішнім сім'ям з подорожничою любов, Папа Рада. Така інтенція Папа Францишка. Дякую всіх молитися в этой інтенції з нашої сім'ї. Всім доброго вечора, настрою, будьте благословені. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Thank you.